Друзі, привіт! Сьогодні не зовсім про Upwork, але про те, як він змінив моє життя під час війни. Насправді, я не мав на меті створювати YouTube-канали, розвивати спільноту в Телеграмі, але я навіть не очікував, що буде такий результат, і постійно спостерігав за всіми індикаторами розвитку, як додавалися нові члени спільноти, як зростала кількість переглядів на Ютубі і як зростала кількість підписників. І насправді я бачив, що десь на початку лютого, ближче до річниці війни, отримав запрошення у партнерську програму від Ютубу. Але наприкінці року почали трішки якісніше робити контент, і я бачу, що кількість прихильників дуже різко зросла, і одразу після промови президента в перші хвилини 1 січня такої мотиваційної промови отримав листа від Ютуба із запрошенням у партнерську програму, і там один із пунктів був – це можливість залучати спонсорів. Скажу вам чесно, що ці там 5 або 10 баксів, які пропонує Ютуб нашим спонсорам, да, тим, хто хоче підтримувати канали, вони не зіграють великої ролі. Ну, тобто, неможливо існувати лише за ці кошти. Тут, насправді, мова не про заробіток для креаторів контенту, а мова більше про культуру споживання, особливо для молодої генерації. Мова про підтримку українськомовного контенту. Я вважаю, що варто підтримувати всіх креаторів. Ставайте спонсорами, можливо, там на маленькі пакети, але на українських каналах з українським контентом. І це насправді теж окремий фронт для нас усіх. Це наша мова. А нас, молодих ютуберів, це дисциплінує і спонукає робити більш якісний контент і замислюватися, а що ще цікавого можна розповісти, особливо, коли у тебе за спиною є декілька спонсорів, які очікують щось індивідуальне, щось більш цікаве, ще те, чого не було, наприклад, у відкритому ефірі. І я довго міркував, перш ніж зняти це відео, створити ці спонсорські пакети, що ж я можу такого дати, щоб підвищити value інформації, якої так достатньо в інтернеті, на зараз є лише 3 пакети. Перший – це просто вдячний глядач. Якщо вам дійсно заходить контент, який роблю я і моя команда, то ви можете не обмежуватися там вподобайками, дзвониками і коментарями, а саме ставати цим спонсором. Наступний рівень – це фан. Тут же з'являється трішечки більше можливостей, і ви зможете отримувати доступ до повного запису кожного етеру без цензури і без відеомонтажу вже наступного дня. І от, наприклад, всі наші подкасти, всі його частини, початкова і навіть остання, там, де я задаю особисті питання, які не будуть звучати під час прямого етеру, будуть там доступні. І останній статус – це топ-фан. Тут же з'являється можливість приймати безпосередню участь у всіх етерах і задавати питання під час нашого стріму. І наостанок хочу ще раз підкреслити. Насправді, все це безповоротня інвестиція, на яку ми навіть не сподіваємося разом з командою, так само, як і інвестиція у цей от повноцінний гайд, який ми робили протягом першого року війни, і зараз він безкоштовно доступний в інтернеті. Для нас це окремий фронт, і особливо нас мотивує вдячна аудиторія, яка постійно збільшується і для якої дійсно є бажання продовжувати вещати.